про що я думаю, ви в новинах перед цим розказали, про те, що в Чернігові, на моїй рідній Чернігівщині, у людей у лікарнях немає кисню. І наша команда радикальної партії цим займається. Тому що, на жаль, маємо в Україні дебільну владу, яка не здатна, знаючи, що є проблеми, яка, знаючи, що має бути кисень, нічого не зробили для того, що було. І саме тому радикальна партія, наша команда, оскільки Чернігівщина – це моя рідна область, це базова для нашої політичної сили область, ми в опозиції, ми навіть не в парламенті, але на своєму імені, на своєму авторитеті ми робимо все, щоб забезпечити людей киснем. Я хочу заспокоїти жителів Чернігівщини, медиків і поінформувати, що машина із киснем іде, орієнтовно в час ночі вона буде в Києві, це 20-тонна машина із киснем, яка йде з Маріуполя. У суботу, коли мені подзвонив Дмитро Блауш, наш заступник голови Чернігівської обласної ради від радикальної партії, і повідомив про те, що катастрофа у чернігівських лікарнях, немає кисню, я негайно, через 5 хвилин після цієї розмови, зв'язався із Юрієм Риженковим, це керівник Медінвесту. Я дякую йому і компанії Медінвест, що вони відгукнулися зразу і послали в Маріуполь машину. Завантажили киснем 20 тонн, сьогодні машина в Києві, орієнтовно в 4 ранку вона буде в Чернігові, тому що в Києві перегрузиться. У чернігівських лікарнях немає таких можливостей, щоб 20-тонник під'їжджав, вигружав. Тому вона тут перегрузиться, 8-тонники підуть на Чернігів, орієнтовно в 4 ранку вони будуть у лікарнях. Сьогодні вночі по чернігівських лікарнях, друга, третя, центральна лікарня. Завтра в Корюківську районну лікарню йдуть з киснем, в інші лікарні. І наша команда зробила все для того, щоб цей кисень був, і щоб люди не помирали через те, що влада не здатна організувати забезпечення киснем і усім іншим. Я хочу ще раз подякувати Медінвесту Юрію Риженкову, що допомогли, що ви під'єднались. І я знаю, що вони допомагають не тільки чернігівським лікарням, а й у Маріуполі, і в Харкові, і в Запоріжжі, і в Дніпрі. І це приклад для всіх інших. Хто може, беріть, допомагайте. Тому що біда, вона повинна об'єднувати. Немає лівих, правих у владі чи в опозиції. Якщо про життя людей, про порятунок людей, треба робити все, щоб допомагати.